Тут вони йшли камінь, де вистріляв каміння, фундамент і остатки воска, свічки. У церковних архівах про цей хрестя згадує, що коло нього освячували врожай, якби царину. На цьому місці, де стоїть пан Михайло, ще з 1913 року був хрест. Незвичайний, з численними символами та надписами. А розміщена була святиня поряд з свинтарем на перехресті сіл Доробратова, Арданова та Дунковиці. Було встановлено, що він був встановлений на перехресті доріг Дунковиця-Арданова, стояв в іншому місці. У 71-му році будували колгоспні майстерні, і комуністи вирішили, що він буде мішати, скажімо, соціалістичному розбудові колгоспу. І цей хрест повалили і поламали. Він був зверху дерев'яний, а внизу цей. Найшлися доробратівські люди, затягнули сюди, як для спасіння на територію кладовища. А цей хрест – пам'ятка. Пам'ятка, його називали пам'ятком заробітчанам, або люди, котрі виходили на заробітки з села в океан, за океан, в Америку, в Канаду, в Аргентину, не верталися довго. І в архівах знайдено, що встановлено тими людьми, але чи це тими людьми, котрися повернули, чи їхніми сім'ями. Односельчани з Доробратова хрест вберегли, а днями реставрували за допомогою меценатів та громадської організації. Відновили всі надписи та символи, знайшли для пам'ятки від предків і нове місце. Цим ми маємо пламенне серце. Вогонь. У християнстві це означає любов. Любов всьому. Бачимо якорь. У світі штормів, незгод, публічних якихось воїн, інше, людина має мати якорь, зачепитися за ту любов, мати її любов перемогти з Господом Богом, перенести ці всі страждання. Днями хрест освятили. Селяни сподіваються, що святиня і надалі оберігатиме заробітчан у Доробратові, адже їх там чимало.